Автобус номер 56 до припинку диспетчерська станція Дружна. Припинок чыгуначная станція Мінськ Паўднёвая. Наступны припинок Нікола Теслы 26. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Нікола Теслы 26. Наступний припинок Жореса Алферова. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Жоса Алферовой. Наступний припинок Михаила Савицкого. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Михаила Савицкого. Наступний припинок Максима Лузаніна. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Максима Лузаніна. Наступний припинок Рижська. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Рижська. Наступний припинок Брестська. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Брестська. Наступний припинок Леоніда Левіна. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Леоніда Левіна. Наступний припинок Нікола Тесли. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Нікола Тесли. Наступний припинок Старий аеропорт. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Старий аеропорт. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок Чкалова. Припинок Чкалова. Наступний припинок Гостиниця Сподорожнику. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Гостиниця Сподорожнику. Наступний припинок Академія керування. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Академія керування. Наступний припинок диспетчерська станція Дружна. Осторожно, двери зачиняются. Концевий припинок. Припинок диспетчерська станція Дружна. Концевий припинок. Коли ласка, покиньте автобус. Attention everyone, the bus service is the last stop of this line. Passengers, please leave the bus. Thank you traveling for me with Minsk Trans.